Красавчик, ай, красавчик, да. Так зустрічає одного із своїх чотирилапих улюбленців на кличку Батон волонтерка Наталія Білявська. Сьогодні привезла їжу, аби нагодувати собак. Пригадує знайомство 5-літньої давності із Батоном. Так сталося, що я побачила дуже страшненьку собачку, живіт присох до хребта. Вона тільки тоді була після стерилізації, припадала на одну лапку. До речі, ця лапка так і в неї не вилікувалася. З тих пір Наталія Білявська опікується чотирилапами. Додає, ніколи не рахує, скільком собакам допомагає. Хто біжить, хто голодний, тих і годуємо. В якійсь мірі люди повинні в такі морози проявити чисто людяні якості. Не вигнати колись з під'їзду, нагодувати, можливо, в кінці двору зробити невеличку будочку. І запам'ятайте, що рука, яка годує, вона не покусана. Це центр поводження з тваринами на вулиці Дейгена, 5А, що в мікрорайоні Дубове. Завідувач притулку Олег Кошовий розповідає, під час морозів працівники підстеляють у вольєри солому, аби ті не мерзли. Решта собак ховається у кімнату, яку зробили спеціально на час морозів. Місця вистачає всім, тільки вольєрів не вистачає. У нас на притулку зараз знаходиться більше 200 собак. Це на території комунального підприємства. Ну і біля 80 десь на території організації громадської «Врятуй життя». Олег Кошовий додає, перед тим, як людина хоче взяти із притулку собаку, перевіряється ряд документів. Ми повинні знати, в умовах яких будуть утримувати собачку. Повинен бути поводок, ошейник, документи. Ми виписуємо акти передачі тварини, для того, щоб можна було в подальшому контролювати, в яких умовах вона утримується, що з тою собачкою. Ми не просто віддаємо, а ще й контролюємо. Аби прогодувати 200 собак, потрібно зварити 25 відер каші та 4 великих казана юшки, каже Олег Кошовий. Додає, усі бажаючі можуть допомогти чотирилапим. Крупи, м'ясні якісь вироби, для того, щоб собачка можна в якісь бульйони було зварити і до каш додати. Ну, в основному така допомога. Ну і приходити допомагати, хто хоче погратися з тваринами, це теж велика допомога. Для собачок це дуже приємно. А найкраща допомога – це коли люди прийдуть і візьмуть собаку в сім'ю. Лікар ветеринарної медицини Микола Луценко розповідає правила прогулянки із домашніми улюбленцями під час морозної погоди. Не рекомендуються довготривалі прогулки. Це мають бути короткотривалі прогулянки з власником тварини, щоб не на далекі дистанції і не довгий час. Микола Луценко додає, бездомні тварини під час морозів особливо вразливі. Якщо, наприклад, температура мінус 15 і 20 за Цельсієм, то тоді, звичайно, можуть бути обмороження. Мається на увазі кінцівок подушечки, лап. Вони тому і шукають десь якісь теплі, якісь в підвалах чи ще, або на тепло якихось трасах. Вони стараються, тому що це для них дуже є нагальною. Проблемою, і не раз були випадки, коли до нас привозили бездомних тварин з обмороженими. За словами завідувача притулку Олега Кошового, у 2020 році у нові сім'ї потрапило 50 собак. Від початку цього року із притулку взяли 4 собаки. Валерія Ковальчук, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.